Доброго-доброго ранку всім! Вас привітає мама Ася, ось вона зліва риженька, та синочок Філя. Філя, скажи всім привіт! Привіт-привіт! Ось подивіться, як вони рядом устроїлися. Синочок уже дорослий, а завалився усім весом своїм на маму. Да? Манюньки, манюньки, привіт-привіт. Кусака? Будем кусатися, да, Філя? Отак ми з вами попривіталися і повкладалися спати. А знаєте чому? Зараз я вам покажу. Тому що за вікном у нас іде дощик. А ви теж сьогодні спите довго, як і ми. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. На все добре, мої любі. До побачення!